Триває 145-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Харківському напрямку ворог намагається не допустити просування наших військ у бік державного кордону. На Слов'янському противник обстрілював із артилерії низку населених пунктів. На Донецькому напрямку підрозділи окупантів здійснили обстріли цивільної та військової інфраструктури. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти обстрілювали позиції наших військ із мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Всі спроби ворожих штурмів в районах населених пунктів Кам'янка, Новомихайлівка та Вугледар українські воїни звели на нівець. Загарбники з втратами відійшли. Також противник задіяв засоби радіоелектронної боротьби для придушення каналів супутникового зв'язку. Корабельне угруповання противника продовжує блокувати цивільне судноплавство в північно-західній частині Чорного моря.